сказати, що пані Карина є лауреатом літературної мистецької премії імені Ольги Коваляцької в галузі живопису. Ця премія була вручена в 2013 році. Ну і знову ж таки підкреслити, що вона є учасником багатьох пленерів, багатьох виставок, спільних виставок. Вона дуже плідно співпрацює з іншими художниками, я маю на увазі, завдяки своєму такому гарному сонячному характеру, дуже товариському такому. Тому зараз хотілося б до слова запросити колегу, подругу, пані Людмилу Бота. Будь ласка. Я тільки хотіла напроситися. Дякую.